Вітаємо в студії «Вечірпно». Сьогодні ми проводимо жеребкування між кандидатами на посаду міського голови. Як відомо, «Вечірпно» виступив з ініціативою проведення дебатів між всіма кандидатами на посаду міського голови. Ми запросили до участі всіх кандидатів, котрі зареєстровані ЦВК, проте лише 4 кандидати поки що не дали свої згоди. А якщо буде точніше, ми Ярослав Нищик, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», єдиний кандидат, який відмовився взагалі, і 3 кандидати, серед яких Рибченко Олександр, Денис Колесник та Сергій Одарич, на жаль, не вийшли на зв'язок і ні підтвердили, ні спростували свої участі, тому сьогодні до загального рейтингу і до жеребкування вони включені не будуть. Сьогодні коло мене знаходиться кандидат на посаду міського голови від партії «Наш край». Це Олександр Олененко. Можу сказати, що ми запросили і дали можливість кожному кандидату на посаду міського голови особисто витягнути собі пару, з яким він буде дебатувати. Проте сьогодні, як ви бачите, коло мене присутній лише один кандидат, який зможе власноруч витягнути і обрати собі спікера. Демонструю вам всіх кандидатів, всіх ми кладемо сюди, і далі в довільному порядку ми оберемо 6 пар, котрі з понеділка будуть дебатувати між собою. Так, перший кандидат – це Єрьомченко Володимир, самовисуванець. Далі це також самовисуванець Володимир Дебенко. Представник партії «УКРОП» Андрій Бортник. Представник політичної партії «Опозиційний блок» Володимир Гудзенко. Представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Анатолій Бондаренко. Представник партії «Відродження» Олег Кашко. Представник радикальної партії Олега Ляшка Сергій Тищенко. Представник Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» Павло Карась. Представник партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» Олександр Радуцький. Представник «Громадський рух Народний контроль» Олександр Піньковський. Представник політичної партії «Наш край» Олександр Олененко. І останній кандидат – це Роман Шевченко, об'єднання «Самопоміч». Ми їх перемішуємо. Ну і пан Олександр тягує, з ким ми сьогодні буде нас дебатувати. Олег Кашко. З Кашко Олегом, з радістю «Партія Відродження». З радістю поспілкуюсь в призначений час та дату. Тому ми маємо першу пару – це Олег Кашко та Олександр Олененко. Наступна пара – Анатолій Бондаренко буде в нас дебатувати із Олександром Піньковським, «Народний контроль». Наступна пара – Володимир Дебенко, самовисуванець, буде дебатувати з Андрієм Бортником, «УКРОП». Наступна пара – Володимир Гудзенко, і він у нас дебатуватиме з Сергієм Тищенко від радикальної партії Олега Ляшка. Наступна – Роман Шевченко, об'єднання «Самопоміч», дебатуватиме з Олександра Олененко, відкладаємо, тому що сформована пара. Іначе Шевченко, Роман Шевченко із Володимиром Єрьоменком, який також є самовисуванцем. І наступна остання пара – це Олександр Радуцький та Павло Карась. Власне, наші пари сформовані з понеділка о 19:00 кожного дня до п'ятниці. Тобто впродовж цієї виборчої кампанії ми будемо виходити в прямий ефір і дебатувати на найважливіші міські питання. Ви можете спостерігати нас на сайті «Вечірпно», ви можете залишати свої питання на нашій сторінці Facebook з обов'язковим хештегом «Дебатвче». І також ви матимете можливість прямого дзвінка в студію під час онлайн-дебатів. Тож зустрінемося з вами в понеділок о 19:00. Дякую.